Молодец. Сиди. Боится. Ручку. Да, глотну? Хорошо. Нет. Давай. Все. Готов? Какой смілий. П'ятирічний Марк сьогодні вперше випробує на собі мобільний стоматологічний рентген-апарат. Хлопчина з посмішкою сідає до лікаря в крісло. За лічені секунди отримує знімок своїх зубів. Вискав зуби. Вискав зуби. У тебе болять зубики? Ні? Будуть здорові? Так. Да. Я поки на зубки покажу. Стоматологічний візіограф у лікарні з'явився нещодавно. За допомогою цього апарату спеціалісти можуть виявити запальні процеси твердих тканин зубно-щелепної системи. Лікар-стоматолог Віталій вже ділиться своїми враженнями. Каже, це значно полегшує роботу, оскільки тепер можна контролювати процес лікування на кожному етапі. Цей апарат не викликає дискомфорту у дітей за рахунок своїх розмірів. Він сам датчик зручно накладається на зуби, діти не скаржаться. Головна перевага візіографа – його мобільність, зазначають лікарі, оскільки він дає змогу проводити лікування під наркозом і контролювати процес прямо в кріслі. Також він не потребує спеціальних кімнат та не створює рентгенологічне навантаження на дитину, тобто зовсім не опромінює її. Дуже багато кількість дітей з патологією, наприклад, ДЦП або з неврологією потребують саме седації і повинна бути можливість оказувати якісну допомогу саме цим дітям. І, звичайно, дуже приємно, що обладнання, яке ми отримуємо, надзвичайно повищає якість надання цієї допомоги, в тому числі цей рентген-апарат. Придбати лікарні цей апарат допоміг німецький фонд Конрада Аденаура спільно з Академією жінок ЄФ Берлін. Учасниця цього проєкту Ірина Грицай каже, завдяки висвітленню подій в Україні міжнародні організації змінюють свій напрямок і потужно допомагають українцям. Саме цим жінкам, завдячуючи сьогодні, лікарня придбала даний стоматологічний рентген-апарат. Чому саме ця лікарня? Тому що це, по суті, останній оплот медичної допомоги з урахуванням територіального розташування даної лікарні. Ми знаємо, що тут багато діточок з території, де відбуваються активні бойові дії, з території окупованих. Також лікарі діляться. За два тижні роботи стоматологічного кабінету з новітнім обладнанням їм вдалося вилікувати близько 20 дітей. Адже попит на ці процедури дуже високий. Та впевнені, навіть в такі тяжкі часи ми можемо знайти спосіб розвивати нашу медицину та якісно лікувати маленьких пацієнтів. Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.